Моє вітання всім любителям спорту Сумщини. Вшанування сумських хокеїсток, які у Вільнюсі виграли перший етап відбору на Олімпіаду 2020 року. Срібло сумчанина Богдана Цимбала на чемпіонаті світу з літнього біатлону. Бронза конотопчанина Віталія Дзюби на чемпіонаті світу з футзалу серед студентів. Події на футбольних полях і міні-футбольних майданчиках за участю команд нашої області. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Справжнє святкове дійство за участі практично усіх вихованців з Дюшор Динамо і їхніх тренерів відбулося у вівторок на хокейному стадіоні у парку «Казка». Вітали сумських хокеїсток, випускниць і студенток педагогічного університету, які у складі національної збірної в литовському Вільнюсі святкували перемогу у першому відбірному олімпійському турнірі. Команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої виконала завдання увійти до трійки кращих з квінтету Литва, Чехія, Туреччина, Уельс і Україна, аби продовжити боротьбу на наступному етапі олімпійського відбору. Господарок змагань сумчанки під прапором України переграли 2-0. Забили єдиного, але переможного м'яча валійкам. Розгромили Туркень 5-1 і з мінімальним рахунком взяли гору над чешками, забезпечивши тим самим собі порівняно слабших суперниць на другому етапі відбору. Для нас була дуже важлива і цінна ваша підтримка. Ми відчували її кожної під час кожної гри, тому що нас на полі було не 11, а 12, тому що наш головний вболівальник залишився вдома, і ви нас підтримували, давали нам сил. Дякуємо вам. У нас було дуже багато ярких побед, у нас було дуже багато складних моментів, але ми завжди витримували тільки благодаря тому, що у нас була от така школа. Вот такие прекрасные тренера, которые у вас есть. Поэтому у нас только поэтому есть успехи. Сегодня, наверное, впервые за все время нас встретили так, как нам хотелось бы. Именно наши дети, наша будущая смена, наше любимое руководство, которое нам помогало, именно которое помогали. Но я хочу сказать, вы знаете, у меня есть одна мечта. Когда-то я была в Кёльне, мы были с командой, и мы видели однажды, как... Команда Германии выиграла Олимпийские игры. Их встречали вот на таком поле, прилетел вертолет, и оттуда вышли 5 игроков, которые были в составе сборной Германии. Их встречали вот так же пару тысяч игроков. Поэтому заказывайте вертолет! Тож попереду другий етап олімпійського відбору, який має відбутися на початку наступного року, чи то в Малайзії, чи то у Іспанії. Вельми несприятливий термін, враховуючи те, що до нього готуватися після української зими доведеться, а взагалі-то й не доведеться. Єдина надія – це бойовий дух наших дівчат. Борімося! Поборемо! Нам Бог помагає! Правда! Слава і воля святая! Додам, що це вже четверта спроба сумчанок під прапором національної збірної пробитися до олімпійського турніру. До цього команда Світлани Макаєвої двічі проходила до третього вирішального, але Мінмолодьспорту України грошей на участь у ньому не давало, мовляв, вам все одно не пробитися далі. Тож, може, українські спортивні функціонери помилялися? Чемпіонат світу з літнього біатлону завершився у чеському Нове місто і приніс українській команді дві нагороди, одна з яких срібна у пресюті серед юніорів дісталася сумчанину Богдану Цимбалу. Схибивши двічі на 4 вогневих рубежах, вихованець Миколи Сердюка і Юрія Дмитренка програв 21 секунду росіянину В'ячеславу Малеєву і на півхвилини випередив чеха В'ячеслава Хорніка. Серед інших результатів вартих уваги визначу четверте місце української змішаної естафети з Цимбалом і глухівчанкою Анною Кривонос, яка, до речі, посіла четверте місце у юніорському пресюті. Таку ж позицію підсумкового протоколу посіла українська доросла команда з сестрами Симиренко у змішаній естафеті. Уродженка Сум Анастасія Меркушина – п'ята у жіночому пресюті, Вікторія Симиренко – на сьомому місці. Сумчанка Юлія Профіс минулої неділі у Південній Пальмірі стала переможницею традиційного третього за ліком одеського напівмарафону, на старт якого загалом вийшло понад 1000, а якщо точніше, то 1125 атлетів. Результат сумчанки – 1 година 20 хвилин 34 секунди – став новим рекордом змагань на 8 секунд краще попереднього досягнення одеситки Валентини Полтавської. У срібної призерки Оксани Оксенюк Профіс виграла 12 секунд, бронзову призерку Христину Богмякову випередила на хвилину і 3 секунди.
Сумченка Марина Самодай у парі з киянкою Діаною Луніною стала другою на змаганнях чергового туру чемпіонату України з пляжного волейболу, який відбувся у Запоріжжі і зібрав 18 жіночих і 28 чоловічих команд. Сумчанки Анастасія Лисенко, Дар'я Удовенко лишилися четвертими, поступившись у напівфіналі запоріжанкам Валентині Давидовій, Євгенії Щіпковій. У чоловіків сумчанин Володимир Кущ і Роман Волков з Костянтинівки на 13-й позиції підсумкового протоколу. Усі згадані мною пляжники разом з шосткінцями Романом Бондаренком і Олександром Небелицею гратимуть у фінальному турі національного чемпіонату, який наступного вікенду прийматиме шостка. Вчора у польському містечку Легніце кваліфікаційними змаганнями з класичного і блочного луку почався чемпіонат Європи. У складі української команди разом з олімпійським чемпіоном Пекіна харків'янином Віктором Рубаном і львів'янином Георгієм Іваницьким студент Сумського державного університету, майстер спорту міжнародного класу Олексій Гунвін. А у жінок за Україну разом з Веронікою Марченко стрілятимуть заслужений майстер спорту, студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова і студентка Сумського державного університету, майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова. Завершиться європейський чемпіонат лучників 1 вересневого дня. У День Незалежності перед торговим центром «Атріум» відбулося святкове шоу, організаторами якого стали креатив-група аніматорів «Давай грати разом», парк сімейних розваг «Карусель», танцювальна школа «Dance School Song» і школа естрадного вокалу «Імперія Есес». Усі гуртом вони розважали численних глядачів, мешканці дев'ятки цілими родинами заряджалися позитивом, співаючи і підспівуючи, танцюючи і підтанцьовуючи. Учасникам пропонували яскравий аквагрим, відбувся конкурс малюнків на асфальті. Скажете, як народне гуляння пов'язане з програмою «Спорт-ревю»? А справа в тому, що невід'ємною складовою цього заходу стало відкриття клубом «Чемпіон», нехай невеличкої, але затишної і чистенької спортивної зали на базі першої дитячої академії, відомої ще як «Монтесорі-центр». До речі, подібна зала відкрилася в неділю поруч з клубом «Профіт» на вулиці Іллінській. У суботу спортивний агітаційний захід клубу «Чемпіон» відбувся на Прокоф'єва 30/1 поруч з легкоатлетичним манежем. Спочатку дітлахів і їхніх батьків заохотять до здорового способу життя, а згодом талановитих ліпитимуть справжніх чемпіонів. Тож спортивне свято перед Атріумом стало невід'ємною складовою загального розважального заходу святкового дня. Показові виступи юних атлетів, серед яких вже вельми титуловані юнаки, що встигли відзначитися на європейських чемпіонатах. Конкурси для дітей двох вікових категорій, проведені визнаним авторитетом борцівського світу Сумщини і України майстром спорту міжнародного класу Юрієм Голубом. Аби відзначитися, треба було продемонструвати і силу, і витривалість, і волю до омріяної перемоги. Переможців відзначили спеціальними призами від клубу «Чемпіон». Решта учасників одержала заохочувальну атрибутику, яка нагадуватиме про необхідність проявити себе у спорті. Тож, з перших вересневих днів клуб «Чемпіон» запрошує до своїх груп завзятих, рішучих і мотивованих. Тренування з дітлахами проводитимуть титуловані діючі атлети, випускники і студенти Інституту фізкультури педагогічного університету. З 3 до 6 років – це оздоровча фізкультура, а 7-річних вже навчатимуть техніці вільної боротьби і боротьби сумо. І знайте, шановні батьки, чемпіон живе у кожній дитині. Конотопчанин Віталій Дзюба, який в українській футзальній суперлізі грає за НБВ НПУ в казахській Алматы у складі національної збірної, став бронзовим призером чемпіонату світу серед студентів. У поєдинку проти збірної Німеччини саме він відкрив рахунок, а матч виграли українці 6-1. Після цього команда Олександра Косенка по 3-1 переграла команди Таїланда і Хорватії, ставши учасницею чвертьфінального раунду. У ньому українці виграли 5-3 у поляків і один з голів у активі Дзюби. На півфінал жовто-блакитні програли росіянам 2-4, а у матчі за бронзові медалі студентського чемпіонату світу в Суху 3-0 переграли португальців. У столичному будинку футболу відбулася нарада представників команд, які потенційно готові вести боротьбу за нагороди у першій футзальній лізі України в сезоні 2018-2019. Серед 15 команд – два представники Сумщини – це Руменський рятувальник і футцентр СумДУ. Попередній термін – початку змагань 6 жовтня, орієнтовна дата визначення переможця і призерів – 11 травня наступного року. Останнього серпневого дня – дедлайн письмового підтвердження участі в першості та пропозиції щодо окремих аспектів проведення змагань.
Поточний тиждень має визначити конфігурацію призерів літнього мініфутбольного чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини як у вищій лізі, так і у першій лізі. Напруга чемпіонських перегонів досягла свого апогею, втім інтрига живе і житиме до наступної п'ятниці, коли визначаться переможець і призери. Матч восьмого туру між рятувальником і Лекс ВСК, у якому роменчани були номінальними господарями, відбувся рівно за два місяці після стартового матчу літнього чемпіонату між цими командами, у якому прокурори зазнали нищівної поразки 0-6. Рятувальник після цього тріумфу певний час був на чолі турнірної таблиці, а от до звітного поєдинку підійшов у ролі середняка з претензією на призове місце. Що ж до Лекс ВСК, то він міцно тримав статус головного переслідувача «Фудцентр» і, схоже на те, не мав намірів його змінювати. Довгих 17 хвилин команди демонстрували одна одній свою потенційну небезпекоспроможність, аж от Едуард Ожог, вправно розібравшись на п'ятачку перед воротами суперників, почав відлік м'ячам, забитим ним у цьому матчі. Трьома хвилинами по тому Едуард Кодак подвоїв перевагу прокурорів. Його гол був не таким видовищним, втім зміну цифр на умовному табло він таки спричинив – 2-0. Одразу по перерві Олександр Єлшанський збільшує перевагу над рятувальником до 3 м'ячів, і одразу після цього у рамці воріт чинного віце-чемпіона АФС з'являється Юрій Козаченко. Грати п'ятим польовим він став не одразу, а тільки-но рятувальник почав нагнітати напругу на ворота Лекс ВСК, прокурори скористалися помилками суперників у контролі м'яча. Едуард Кодак і без оптичного прицілу влучив у незахищені ворота роменчан, і це вже 4-0. На 49-й Едуарду Кодаку вдалося останнім торкнутися м'яча після удару по воротах рятувальника, і от у нього вже дубль у протистоянні звітного поєдинку. На гол престижу Ігор Салівон і компанія напнулися на заключній хвилині матчу. Гра п'ятьма польовими дала свої плоди, і цей плод став єдиним у активі роменської команди – автор голу Дмитро Божко. А переможну для Лекс ВСК крапку у цьому матчі поставив Едуард Ожог. На тій же 50-й він вразив в незахищені ворота рятувальника, який практично з точністю до навпаки завершив друге очне протистояння з прокурорами – 1-6. І мрії про срібні нагороди літнього сезону розтанули, мов сніг на сонці. «Динамо» у матчі 14-го туру сенсаційно скривдило чинного чемпіона технологію з рахунком 5-2, після чого у зустрічі 12-го туру зазнало нищівної поразки 1-4 від розлюченого рятувальника. Матч 13-го туру «Фудцентр ЛС Груп» 22 серпня не відбувся, і долю цього протистояння має вирішити контрольно-дисциплінарна комісія АФС. У вівторок роменчани позбавили технологію будь-яких сподівань зачепитися за третє місце, вигравши матч 4-0. А «Динамо» у боротьбі 7-5 святкувала перемогу над тріумфом смачної кави. У середу «Фудцентр» зустрічається з технологією і у разі успіху стає лідером турнірної таблиці з 26 очками і без 5 хвилин чемпіоном. Якщо КДК АФС ухвалить рішення примножити турнірний актив Хавренка і компанії 3 очками за технічну перемогу у незіграному 22 серпня матчі 13-го туру з ЛС Груп, то на свій заключний поєдинок сезону проти Лекс ВСК «Фудцентр» вийде вже у ранзі чемпіона Асоціації футзалу Сумщини. Втім, не будемо поспішати, власне, як і з визначенням бронзового призера, стати яким є шанси і у рятувальника, і у того ж ЛС Груп. І якщо команди групи А першої ліги ще до початку попередньої програми «Спорт-рев'ю» вже визначили учасників плей-офф, то претенденти на участь у матчах на виліт з групи «Б» впродовж кількох останніх днів зіграли заключні матчі групового етапу. «Грифон» виявився більш ніж удвічі результативнішим за «Спартака» 9-4, «Комсерві Сумди» впевнено розібрався з «Сагасітас» 6-2, а «Меліос» подарував технічну перемогу «Олімпіку», якому вона вже ні до чого. Отже, до кубкового етапу у першій лізі «Комсервіс Сумдеу» вийшов без жодної поразки і з однією нічиєю зі своїм головним конкурентом «Грифоном». Відмова «Меліоса» від боротьби на середині турнірного шляху групового етапу вивела до квартету і «Сагасітас», і «Спартака», яким за іншого розкладу довелося поборотися за місце у чільному квартеті. У понеділок-вівторок вже відбулися чвертьфінальні матчі у першій лізі. Переможець групи «А» «Сервіс Люкс» перевіряв на профпридатність четверту команду групи «Б» «Спартака». З огляду на турнірні здобутки суперників на першому етапі, неважко було спрогнозувати, що з
спартаківські фани з біло-червоними прапорами марно витрачали енергію, намагаючись підбадьорити своїх улюбленців. Вже після перерви перевізники, відкривши рахунок, на 6-й хвилині після удару Романа Морозова вели 5-0. Гольовий заспів останнього підтримали Дмитро Грищенко на 13-й, Дмитро Супрун на 16-й, хвилиною пізніше відзначився Ярослав Борищик і гол спартаківцям у роздягальні оформив Морозов, ставши автором дубля. І це при тому, що у кількох ігрових ситуаціях примхлива фортуна відверталася від майданчика під час атак сервіс «Люкс». Після перерви легше не стало. Пропустивши 6-го м'яча від Владислава Курила на 28-й, «Спартак» спромігся оформити гол престижу, не більше. Дмитро Коломієць, відзначившись на 30-й хвилині, наче розворушив осинне дупло, а звідти у ворота «Спартака» полетіли гольові вітання від Дмитра Супуна, який став автором дубля на 36-й. Ледь не забув про Іллю Пустовойта і Станіслава Зебера. Їхні зусилля увінчалися успіхом на 43-й і 45-й хвилинах. Ну а завершив гольову феєрію сервіс «Люкс» Олег Новіков, який на 49-й оформив дубль з інтервалом між окремими голами у кілька секунд. Тож 11-1 на користь перевізників, які у піднесеному настрої готуються до напівфінального поєдинку. Суперником сервіс «Люкс» на другому кубковому етапі плей-офф буде «Грифон», який у вівторок виграв 3-1 у Суми «Обленерго». У другому напівфіналі гратимуть «Сагасітас». Він без особливих проблем здолав спротив «Хул-Сіті» з рахунком 9-2 і «Комсервіс Сум-ДУ», який видріпав перемогу у «Інтернешнл» з мінімальною різницею рахунку 4-3. Вікторія з Миколаївки на Білопільщині не змогла подолати бар'єру другого попереднього етапу розіграшу Кубка України з футболу. Після обміну голами з Горностаєвським «Миром» у домашньому матчі гості результативніше за господарів виконали серію пенальті 3-1. Нагадаю, що Суми без боротьби пройшли харківську «Кобру», яка знялася з розіграшу. А от у виїзному матчі 6-го туру першості України з футболу Суми 26 серпня були розчавлені краматорським «Авангардом» з рахунком 6-0. Команда обласного центру вже замикає першу десятку першої ліги з 7 очками і навряд чи збільшить свій турнірний актив останнього серпневого дня, коли прийматиме лідера першої ліги «Дніпра-1». Аматорський чемпіонат України з футболу. У матчах 4-го туру у групі 2 Липоводолинський «Альянс» розгромно виграє виїзний матч у Вишгородській «Чайки», а чинний чемпіон України серед аматорів Миколаївська «Вікторія» здобула нарешті першу перемогу, розгромивши 6-2 корюківського «Авангарда». «Альянс» з 9 очками вже другий після черкаського «ЛНЗ «Лебедин», у якого на 3 очки більше, а «Вікторія» піднялася на 6-те місце, маючи 4 очки. Першого вересневого дня «Альянс» у матчі 5-го туру прийматиме «Факела» з Липовця на Вінниччині, а «Вікторія» наступного дня на виїзді суперничатиме з «Первомайськом» з Миколаївської області. Відбувся один матч 11-го туру обласного футбольного чемпіонату «Руменський молодь Руменщини «Альянс-2» завдяки голу з пенальті Агіла Велієва на 89-й хвилині на виїзді переграв Тулиголовця, зміцнивши його становище на позиції одноосібного аутсайдера. Що ж до лідерів, то конфігурація чільної трійки виглядає так. Вікторія з Миколаївки на Білопільщині – 28 очок, Липовдолинський «Альянс» – 25 і Верхньосоровецький «ЛС Груп» – 22 очки. Усі команди зіграли по 10 матчів. Фінальний матч розіграшу Кубка Сумщини з футболу відбувся 26 серпня на полі Ювілейного і приніс перемогу Верхньосоровецькому «ЛС Груп», який завдяки голам Євгена Сайка на 37-й і Руслана Писного на 83-й хвилинах переграв першу команду «Тростянця». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець серпня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви також можете подивитися на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!